Я все ж таки знаю, як нам тяжко давалася історія з питаннями мов. Про те, як ми наполягали на тому, що базова мова – це була українська мова. Про те, який ми приймали законопроект про нацменшини, скільки було дискусій з Венеціанською комісією, і які були певні моменти, і що помінялося. Перше – це те, що якщо ви реально проаналізуєте ситуацію в наших країнах, сусідах, ви не побачите того, що вони за власні державні кошти фінансують розвиток української мови, українських шкіл, українських підручників, українських громад. Хоча цих громад є дуже багато по світу, але вони стараються завжди зробити все можливе для того, щоб знайти кошти приватні, власні. Але ми в Україні дуже добре, ми будемо фінансувати розвиток тих підручників, мов, навчання, вчителів, розумієте? Тому для мене це скринька Пандори. Чому? Тому що мовне питання в Україні, саме питання національної державної мови української, і так стоїть дуже гостро. І на державному рівні ми зафіксували законом, що мова є українська. Ми досі до кінця не пропрацювали механізм переходу на українську мову різних верств суспільства, особливо тих людей, які переїхали зі Сходу. Що мається на увазі? Чи вони ходять зараз на україномовні курси? Я вам признаюся чесно, ці курси є, але вони на них не ходять. Тому що вони не відчувають, що сьогодні є проблема в тому, що вони не до кінця будуть знати мову. Є ті, котрі це роблять, справді. Ходять, повчилися, щось собі довчили. Є ті, котрі цього не потребують. Тому для мене особисто, я не голосувала за цей законопроект, зрештою про це написала, що мають бути ці червоні лінії, за що ми не перейдемо. І я переконана, що це стане для нас тим важливим маркером, коли ми зайдемо потім в Європу зі своїм українським обличчям. Щоби не вийшло так, що ми так всім будемо намагатися вгодити, що потім вийде, що ми самі в своєму законодавчому полі не знайдемо, що ми наголосували. А Європа нас не візьме, ми будемо шукати по шматках, що ж ми того задовільнили і того задовільнили. Всіх задовільнили, крім себе. От і все.